Привіт, ура! Ось нарешті отримала свою посилочку. Зараз буду відкривати. Хочу відразу сказати стосовно доставки. Доставка була досить швидкою. Зараз. Запакована досить добре. Отже, що тут є? Та-дам! Як ви бачите, в принципі, запаковано досить непогано. Так, що тут є? Ось моя накладна, відповідно до якої є... Ой, Боже, мені ще й приємний сувенір! Дивіться, який гарний-гарний манітик. Я думаю, вам видно. Отже, що я тут маю? Це комплекс антистрій. Як ви бачите, камера досить погана. Антистрій комплекс. Так, є. Дуже добре. Досить швидко непогані ліки стосовно даного засобу. Що ж, перевіримо. Ось натуральний воск пчелиний. Бачите, з такими великими гарними шматочками. Потім моє улюблене, до речі, миндалеве масло. Ось якщо видно, здається, на камеру видно. Досить непоганої якості, я вже до цього брала. Дуже-дуже хороша річ. Я ось так буду виставляти, щоб краще було видно. Також це ефірні масла. Ефірні масла. Так, це бачу, ні, вітамінна суміш масел, ось є, також це засіб для, ой, це дуже-дуже хороша річ, це засіб для рісниць і бровей, сподіваюся, після цього мої повіки і ріснички стануть дуже-дуже хорошими. Масло авокадо. Я вам скажу, дівчата, це просто незамінна річ. Повинна бути у кожній, абсолютно кожній дівчині. І Я хочу сказати, що запаковано дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хорошо і добросно. Ура! Вітамінний комплекс АЄ. Ну що ж, сподіваюся, після цього моя шкіра нігті та коси будуть дуже-дуже-дуже хорошими. Ось, в принципі, все, як ви бачите. Хочу сказати, що я дуже задоволена своїми покупочками. Сподіваюся, тепер стану набагато-набагато гарніше. Дуже вам дякую. Мило.